Гавайські квіти або плюмерія. Готовий пласт полімерної глини вкриваю харчовою плівкою і роблю заготовки. До запікання я їх колірую за допомогою сухої пастелі, яка також є на сайті Веселий Гудзик. Після запікання обробляю і додаю цвяшки. Для цвяшків роблю заглиблення, вклеюю їх за допомогою суперклея і потім фіксую додатково УФ-епоксидною смолою. Сяючі напівбусинки фіксую в центрі. Все, готово!